доброго ранку. Ми сьогодні розглянемо дві теми. Перше, ми поговоримо про синтаксис та безпеку криптосистем з публічним ключем. Я сподіваюся, що це значною мірою буде для вас не новий матеріал, але проте я хочу про це нагадати, щоб ми далі вільно користувалися потрібною термінологією. Ну і друге, ми розглянемо перший приклад криптосистеми на решітках. Це так звана криптосистема GGH. Вона історично одна з перших, вона дуже проста, дуже легко будується. Ну і вона демонструє, як складні задачі на решітках можна використовувати для побудови криптосистем. Так, отже, синтаксис. Криптосистем з публічним ключем. Під синтаксом ми розуміємо насамперед ті основні алгоритми, з яких складається криптосистема з публічним ключем. В даному випадку це три алгоритми, які будемо позначати Gen Encrypt Decrypt. Так, це ймовірності алгоритми, трійка ймовірностних алгоритмів. Що означає ймовірносних? Це означає, що в процесі роботи ці алгоритми використовують деякий зовнішній генератор випадкових даних, результат роботи якого, звичайно, впливає на результат роботи самого алгоритму. Ну, на відміну детермінованого алгоритму, де по вхідних даних результат визначається однозначно. Тобто для ймовірносного алгоритму одні лише вхідні дані алгоритму ще не визначають, який буде результат його роботи. Це результат ще й залежить від деякого зовнішнього такого генератора. Так, значить, що роблять ці алгоритми? Значить, алгоритм Gen – це алгоритм генерації параметрів. На вхід він приймає традиційно так званий параметр безпеки. Параметр безпеки ми будемо позначати ось таким чином. Параметр безпеки. Що таке параметр безпеки? І що означає це позначення? Таке позначення криптографії традиційно використовується для унарного запису. Це унарний запис. Унарний запис довжини. Аяс ключа. Аяс ключа такої, що простір секретних ключів нашої криптосистеми. Ну, має приблизно такий самий розмір. Має такий же розмір, як і простір ключів АЕС довжини 1 лямбда. Ну, це трошки спрощене формулювання, звичайно. Тут традиційно про АЕС ніхто не говорить, але я використовую АЕС як такий дуже зразковий шифр, який всі знають, і де розуміло, що таке довжина ключа. В чому ідея параметру безпеки? Ідея в тому, що якщо ви будете проводити brute force атаку на секретний ключ, то вам потрібно перебрати фактично 2 степені лямбда варіантів. Так, тобто цей параметр безпеки описує, наскільки великим, наскільки важким буде ваш brute force.
Чому такий лунарний запис? Ну, така традиція, да. Всі більше звикли в інформатиці до бінарного запису, але тим не менше використовується лунарний запис. Він, власне, якщо його розписати, то це насправді та сама одиничка, яка записана лямбда разів. Тобто це позначення ось так, ось що воно означає. Значить, на вході цього алгоритму нам спрощує параметри безпеки. Насправді дуже часто, коли ми генеруємо параметри криптосистеми, то параметр безпеки є наперед заданим. Тобто, фактично, коли ми користуємося якоюсь криптосистемою, то є, скажімо, там дуже невелике число цих значень параметрів безпеки, які справді являють певний інтерес, їх там може бути 2-3, як вайбісі, наприклад. Там, три параметри безпеки. Може бути 128, 192, 256. Все. Так. І ваша справа – це яким варіантом користуватися. Ви вибираєте якийсь з них, все тоді система генерує параметри. Значить, що ж вона генерує? Який вихід алгоритм один? Це три блоки даних. Значить, коротше, ми їх позначимо в PC. Це публічні параметри. Параметри. Далі key, це публічний ключ. І test key, це секретний ключ. Іноді перші два блоки даних об'єднують в один блок і називають публічним ключем, але, як правило, зручніше все-таки їх розділяти, тому що при одних і тих же публічних параметрах може бути різна пара секретний і публічний ключ, тому більш доцільно все-таки їх розділяти. Ми зараз не говоримо питання, яка зі сторін протоколу буде виконувати цей алгоритм джем. Це не так важливо. Значить, важливо, що в результаті роботи джену ми отримуємо три блоки даних, два з яких публічні, всім відомо, і секретний ключ відомий лише тій стороні, яка повноважена цей ключ мати. Тобто та сторона, для якої генерується цей секретний ключ. Так, є питання про ці частини? Я з досвіду знаю, що ось цей запис дуже часто багатьох лякає, я постараюся принаймні зараз його дуже детально роз'яснити, щоб він точно нікого не лякав. Тобто, коли ви відкриєте там сучасний підручник з криптографією, там зразу побачите джен, який на хід прийняв одиничку степені лямбда, і це іноді без пояснень викликає дуже велике нерозуміння, що це таке. Інші два алгоритми куди зрозуміліші. Ще одна деталь. Я говорив, що алгоритми у нас ймовірності. Власне, в даному випадку, на що впливає цей випадковий генератор? Зрозуміло, що він впливає на вихід алгоритму, але в даному випадку найбільш важливо, що він впливає на саме побудову ключової пари. Тобто, якби джен був детермінованим алгоритмом, це було б дуже сумно. Це означало б, що ви щоразу отримуєте в результаті роботи джена, отримуєте одну і ту саму ключову пару. Якось не дуже приємно, да? Знати, що у вас ключі загарткожені. Він на вхід приймає, саме головне – це відкритий текст.
вхід, вихід, він повинен видати текст, що таке криптотекст. Це насправді елементи деяких непередзаданих множин. Так, мається на увазі, що plain text належить деякій непередвідомій множині M, так звані множині відкритих текстів, чи просто відкритих текстів. Цей простір насправді залежить від ключової пари. Так? Ну, від публічних параметрів ключової пари. Тобто, на відміну від, скажімо, того ж AS, де відкриті тексти якби однозначно обираються незалежно від того, які у вас там параметри безпеки чи які ключі. Так? Це завжди там бінарний рядок, вже не 128. В даному випадку. Що таке відкритий текст, це залежить від ключової пари. Ну, хоча, якщо врахувати, що він, цей алгоритм Евкліпта, може виконувати певне кодування, то якості відкритих текстів можуть бути будь-які дані. Розумієте? Так, отже, це належить просто від відкритих текстів. Ну, відповідно, криптотекст належить деяким множині C. Це просто криптотекст. Який теж залежить насправді від ключової пари. Теж залежить ключової пари. Що для нас означає, що алгоритм шифрування є ймовірностним? Це означає насправді, що для одного і того ж самого відкритого тексту ви в результаті роботи алгоритму шифрування можете отримувати різні криптотексти. Це дуже важлива властивість. А ця властивість шифрування називається ймовірностним шифруванням, і поняття ймовірностного шифрування, воно, можна сказати, з'явилося не відразу. Тобто, якщо перша криптосистема з публічним ключем – це кінець 70-х, то саме поняття ймовірностного шифрування – це стаття 84-го року Голдваса і Мікалі, за яку вони, зрештою, в 2014 році отримали премію Тюрінга. Власне, за ідею шифрування. Хоча, наче нічого складного, але не було. Так. Ну і що робить наш декрипт? Алгоритм дешифрування. Він на вхід бере криптотекст, публічні параметри і секретний ключ. Публічний ключ. Що він видає? Видає деякий відкритий текст. Текст. Ну і у нас повинна виконуватися так звана умова коректності. Умова коректності. Вона каже наступне. Я взяв деякий plain text. Я буду зараз писати певну рівність, але я почну писати зсередини. Я буду писати трохи ліворуч спочатку, а потім трохи праворуч. Значить, беремо деякий відкритий текст. Шифруємо його за допомогою деякого публічного ключа такий. Виходить деякий криптотекст. Потім цей криптотекст ми розшифровуємо за допомогою відповідного цьому ключу секретного ключа ESKey. Виходить деякий plain text. Це теж
Так от, ця штука, цей відкритий текст, повинен дорівнювати початковому відкритому тексті ПТ з ймовірністю одиниці. Тобто ймовірність події, що ця дійсність виконується, повинна бути одиниця. Значить, ще раз. А якби алгоритми були неймовірності, то ви б ніяку ймовірність не писали. Ви просто вимагали, що взявши плейнтекст, його зашифрувавши, а потім розшифрувавши, ви маєте отримати його. Але оскільки алгоритм ймовірності, то подія, яка настає в результаті дешифрування, ну і власне подія рівності результату дешифрування початкового плейнтексту, це деяка випадкова подія, простір випадкових подій, який визначається нашими ймовірностними алгоритмами. Так от це має бути одиничка. Ну, зміст насправді такий, що коли ви щось зашифрували, коли ви зашифрували, ви повинні отримати початковий результат. Тобто, фактично, якщо ми розглянемо відображення простору відкритих текстів, простір криптотекстів, відображення шифрування, так? То нам потрібно, щоб ось ці можливі результати шифрування, вони ну, не перетиналися, або перетиналися дуже по чомусь маленькому, так, що ймовірність розшифрувати неправильно була нульовою. Повторюю, що це якраз є ідея ймовірностного шифрування, яка введена в 84-му році, і вона ця ідея, це поняття, воно потрібно для строгого формулювання, що таке безпечна криптосистема. Тобто традиційно до поняття ймовірностного шифрування під безпечною криптосистемою вважалася криптосистема, яку ну, не можна зламати ніякими атаками. Ну, нема атаки і все. Ну, не зламали, значить безпечно. Тобто це був такий, я б сказав, кустарний метод розгляду безпеки, але як люблять зараз писати сучасні криптологи, там, в 80-х роках криптологія з мистецтва стала наукою. Да? Тобто з кустарщини ми перейшли до якихось строгих методів досліджень. І один з власне таких основоположних понять, які є підходять, це якраз ймовірність шифрування. От. Так, є питання? Значить, як воно використовується? Для чого воно потрібно? І зараз я скажу про безпеку.